На Прикарпатті нацгвардійці, військові та волонтери вийшли подякувати лікарям за виснажливу боротьбу із коронавірусом. Майже місяць Івано-Франківщина була у трійці областей з найбільшим поширенням недуги. Тут понад 1500 інфікованих і чи не найвища смертність – 84 жертви, з них 10 медпрацівники. Городяни вирішили віддячити всім, хто не пішов у відпустку, не написав заяву на звільнення, а залишився працювати. Гучно вітали медиків в усіх 6 клініках Івано-Франківська, де лікували і продовжують лікувати недужих на COVID-19. Персонал мобілізувався і працював, деколи і півтора доби залишалися, щоб перекрити зміну. І це дійсно фанати своєї справи. Не вистачало засобів індивідуального захисту, не вистачало і не вистачає зараз медикаментів, свої от емоційне вигорання медичних працівників. У нас були моменти, коли нас вже просто не вистачало медичних працівників терапевтичного профілю. Тому ми мали, у нас були дні, коли ми мали до 200 пацієнтів.